Сьогодні у світлиці 3-го відділу Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки відбулася урочисто-сумна подія – вручення державної нагороди посмертно сім'ям полеглих героїв Шалифіста Олександра Анатолійовича та Погорілого Володимира Володимировича, яку провели перший заступник Миронівського міського голови Олександр Шпиль та начальник 3-го відділу Віталій Отрощенко. Прошу вшанувати пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Нагороджується Погорілий Володимир Володимирович посмертно. Прошу маму письменно прийняти нагороду. Якщо хтось бажає слово, подивимось сказати. Пане Володимире, прошу. Шановні рідні, батьки, матері, дітки, дідусі, бабусі, які мали мати своїх дітей, на жаль, їх немає, загинули. Ми вшановували пам'ять всіх тих, хто не вернувся з цієї війни, вшановуємо тих, хто воює зараз, і будемо вшановувати тих, хто повернеться і буде приступати до мирного життя. Районна організація ветеранів, яка нараховувала багато учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни, це Друга світова війна була. На жаль, їх осталося 3 чоловіка. Але зараз молоде покоління, яке пройшло вже цю російсько-українську війну, поповнюють наші ряди ветеранів. І ми стараємося створити для них більш-менш приятливі умови. Приходять до нас з різними питаннями, приходять батьки, приходять дідусі, приходять бабусі. І я вам скажу, що ми по мірі нашої можливості надаємо їм допомогу, пораду, розділяємо їхнє горе, втрату ту, що, на жаль, мають деякі наші сім'ї, а їх уже, на жаль, все більше і більше є. Тому я думаю, що від нашої організації ветеранів ми приносимо вам співчуття, розділяємо ваше горе. І всячески будемо допомагати ваших дітей, чоловіків, батьків, будемо увічнювати у наших книгах пам'яті, у наших книгах, не тільки книгах, у наших згадках, поминках нашої Миронівської територіальної громади. А вам, одні всіх наше велике спасибі і прийміть наше співчуття. Спасибі вам. Так сталося, що сьогодні у нас ще подія є, да? Сьогодні в Костянтина день народження. Да, це, будь ласка, ті люди, ради яких, заради яких наші воїни, наші всі люди згуртувалися і чинять опір, да? Ради яких поклали своє життя, це ради наших дітей. Тому дозвольте, пане Костянтин, вас привітати з днем народження. Збори
присвячення вшанування за їхніх героїв. Прошу вважати завершеним. Як